Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кобулей. Низька наша творча група прийшла в село Павлово. Дуже красне село. Позирали з гори, доли, поточки, супер. Це отчузнана знаної русинської поетеси Лесі Адамової Стецович. Ну та виджу, що Анди в нас стоїть, та з ним поприказуємо. Дай Боже доброго здоров'ячка! Дай Боже. Виджу, що тут є кіндериця, та такою пробійся, діє мало і поробимо, ні? Файні струча, слухай, уросли. Ну, Лесько, повіч мені, з якими чувствами ти приходиш сюди, у своє родне село? Само собою, що дуже красні чувства, і нараз витягуються споминки, нараз витягуються якісь історії, якісь случаї із дитинства, і помічав те, що все мінять, те, що все поміняло, те, що не так було, зразу йду, їдемо, і дивлюся, що от там уже щось заросло, там уже щось прибуло, там щось все построїло, так що дуже такі піднятий настрій. Лесю Стецович Адамову знають мною почитателі поетичного слова. Вона пише стихи українським, чеським, руськими язиками, а й би май мияло читати поетичні шорики по-русинськи. У неї осінь, фраєрка так рентешно морочить голову, що кожний видить перед собою ту красоту і забивать про всяку мороку. Осінь гефраєрка голову морочить, день у неї кожний іншакий, мінливий. То теплом обійде, то дощом змочить. Кіті любиш, мусиш бути терпеливий. Дівка й сяги королева красна, любить шмат ярких фарб носити, в своїх помислах порочна і опасна. В неї влюбишся, весь вік будеш любити. Свою вона красу забаламутить, заворожить, затуманить розум, лащиться, обнимать ніжно, любить, музику потішить і напише прозу. Тяжко уманитися із-под її власті, хочеться обстати з ним і бити взятим плен, і напитися її любови, чар і сласті, пустити її у свою кров до жил і вен. Інтересно мені знати, слухай, це пасла ти корови. Бо я айно. Я ні, нас якось від того, в нас якось так не було, у нас очередь була, нас від того якось, нам казали, аби ми вчили. Передніше школа, вчитися, чим би ми ходили, просто дні страчували. Ну, у нас була очередь, бейтар, наймали бейтаря, так що ми то не... А на гриби сходила? На гриби ходила. Ага. Но... А це є тільки гриби якісь? Я тепер не знаю, я тепер буквально приїхала день-два, так що ще не встигла не бути ні в лісі, не от якраз буду тому можливість мати, так що надіюся, що піду маленькою в лісі, пообзираю старі грибові міста, Квасок, міста, котрі де колись ми ходили і грибарили. З няньком ходила чи з мамкою? З няньком. Нянько більше ходив у ліс, нянько такий більше до природи, до поля, до хащі. Ну, то у нас тут так на селі було, що хлопці займалися своїми такими мужськими чоловічими ділами. Дрова, ліс, сіно, покоси. А газденьки на дарабах, на садження, копання, хата, чічки коло хати, коло хижі. Все таке домашнє хазяйство теж було на жінках. А я з нянею, я дуже тягнулася много няню, і з нянями ми ходили дуже много. А щось ти приказували з нянькою? Ну, то були такі всякі няні у нас дуже много був, дуже много всього знав. Що б ми не зазвідали, то у нас няню швидко знав. Ну, хоча б поки вже з часом видимо, що він і відумав чуть-чуть, щоб нам там щось розказати. Було інтересно? Дуже. І, ну, деколи трошечки вже як підростала, більше було, та такі були теми вже найбільше, що от то все сміє, не сміє робити, от таке добро, зло, на що давати, звертати увагу позор, аби до чогось не встрягнути в якусь халепу, в якусь біду. Там, де віхор траву дику гладить, там, де гори впиваються в небо, там газда хаш і гурт тихо градить, як ся вести в містах таких треба.
Малахітові фарби травиці покривають поля й полонини, ясним цвітом ружові косиці оживляють зелені картини. Посаджена невидимим силою, люди кажуть, й рута червена, вірно держиться гірського схилу, і дівча в легеня залюблена. Співать співанку віхор їм тихо, цвітчичок ніжноросицю люють. Небо синєво в ту свою дихать, а віки всю картину малюють. Як думаєш, низький світ досить такий жорстокий став. Уж що треба про то, аби діти не стратили ту доброту, яку Господь їм дає, бо вони пак далі набираються такого злого десь ізвні. Я думав, що треба би уділяти час дітям. От я бережу на себе. Приказувати з ними. З ними приказувати, говорити, дуже много говорити з дітьми, бо коли говориш з дітьми, є такий путо між батьками і дітьми. То, по-перше, добре і для будущого, для старості, там, для батьків, а за друге, ті діти починають бути в образі, в світ. У нас, наприклад, теж діти тепер вже і гаджети, ноутбуки, там, комп'ютери, всі ігри, всі. І У віртуальному світі. Так, у віртуальному світі. І чоловік у мене такий, що стараюся їх з ними говорити, возити до природи. Він бере їх у ліс у нас там, коли ми на селі. Я деколи вже їй серджуся, бо він рибалка. Кажу, то в тебе ж дівчата, в тебе ж дівчатки. Яка рибалка? Ні, йдуть, там та тиша, там природа, там рибки. Навіть старшій доці зробив дозвіл на риболовлю, бо там всягде муситься то. І він їх тягне всягде максимум, якщо може, він їх бере до природи. Стараюся привчити дітей Він навіть так, наприклад, якийсь гриб такий, поганий, ядовитий, він їх вчить, щоб не копнути, не рвати, які не треба. Щоб раз воно там росте і воно нам не треба, значить, най собі там росте, значить, то природа не зберігається такою. Мінянько казав, що там, де є паскудний гриб, там має бути і добрий гриб. Так. Твій що казав? Я пам'ятаю теж таке, що няню теж казав, де є дурні гриби, там будуть точно десь близько і вже й добрі. А трави такі, які я знав, у вас дуже файні, не розказував ти про трави тут? З траву, скоріше всього, з мамою ми ходили. От ми на Свірбигуску ходили збирати, липусь ми ходили збирати, звіробой мама збирала, ромашку збирала, пак вже перестала майже алергія або щось було. А такі, пам'ятаю, що дуже добре пам'ятаю, що Свірбигуську ми збирали, десь аж у Оріхах, аж в Павловському, там далеко, бо тут вже люди позбирали, то вона хотіла мати на зиму, аби мала на чаї, калинку ми збирали. Знаю, я ж довго дуже не бачила калинку тільки. Абсолютно. Зацвіла у полі комуничка, ходжу боса у ранній росі, мивать ноги студена водичка, люди кажуть, на хосен красі. Ой, у полі дика комуничка, руки гладять, цвіт маленький, білий, пахне влажністю після доща травичка, а душа з тобою у світі, милий. Комуничку буду я глядати, ту, що має 4 листочки, бим могла тобі на щастя дарувати, лим візьми собі на пам'ять її мовчки. Кожний раз, як буде тобі смутно, маєш із собою сиринчу знай, і про себе тихо і нечутно, в'єдно з ним і мене сі пригадай. Ти далеко в світі. Що ти снить із того дітства, із твого родного села? Деколи, коли позирав на образчики, зустріну в інтернеті дуже багато таких всяких уже образчиків, нараз вспоминав ці емоції, бо якщо людина вже то мала, тот зажиток, то йому виринає з пам'яті, як вона то мала. Дуже часто вспоминаю, як ми ходили кромплі печі з дітьми. Неділя то був для нас рай. Сусідські діточки, сім'я Машкаринців, сім'я Вишневських, Грізаків, то ми приблизно в таких були одинакових вікових категорій, плюс-мінус. І неділя, кромплі ми йшли печі. Нам там зладили якісь меренді, якісь там
чуть-чуть там, я не знаю, огірки, ну що було там, солонини, щось. Що уросло? Що уросло, а коли вже дуже там було якось свято, то нам ще й дали м'ясо на шашлики, на м'ясо. Ну так, хлопці, рожни, огонь, ходили ми на горба, такий там був корінь величезний, при душою ми се прятали, ну так. Хлопці напекли крумплю, ми салати ми зробили, там, де сидіти би було, наїлися. Чинили сте гостину? Так, гостина, у нас було все там так читаво, много нас було. І що, наїлися, ну туди вже сі бавити. Прятки, цицьки, доганяння, то просто цілий день був наш. Навіть родичі були спокійні, ось знали, що ми показали, що ми йдемо кромплі печі, вони знали, що будьте добрі, не підпаліть що в лісі. Ну і знали, що просто ми прийдемо вечором, як вже будемо, то і дійсно. Спання було таке, що ніякі проблеми з спанням, бо наліталися, набігалися, просто забава і життя. Ну і купа. Земля очищає. Так, дуже. І купалися в Колобани, там таке було купало у нас таке, що велике, що в неділю все ми збирали. Ручники, плахти, то все було просто дуже такі. І вода чиста ще туди була. Я тепер вже б не дозволила собі, не дозволила собі, побояла би влізти у ріку, але туди ще було, мені се видить, все чистенько. Там ніяких таких великих відходів не було. Так. Мама казала моя, що через 3 каміння, коли вода протече, це й буде вже чиста. Дуже довго на тебе чекала, мачетку, мацурику сіренький. Я собі тебе такого уявляла, ніжний і пушистенький, маленький. Бавлюся з тобою і прижимаву, ти тепер миліпший цимбора. Ручками лоскочу, обнимаву, хоч же вечір спати йти пора. Лапку рано гладити не будеш і мурчати ушко. Мур-мурняв? Так не кожний рано мило будеш, тко такий будильник би міняв. Думав нам удержить цимборство, між нами пролетів малий амур. Дружба йся без фальші і притворства, цимбори, дівчатко і мацур. Дитинство тоді у нас було хоч таке скромне, бо батьки не були, Бог знає, які багачі. Но дуже у нас було таке дитинство добре, коли любили ми ще, коли наші йшли десь на свадьбу, наприклад, в Ужгород, значить там були ночувати, десь там в якісь міста, варощі. Лишали нас на бабку Полянську, та приїжджала з Поляни, ночувала з нами, ну і починалося. Значить, пам'ятаю дуже такий момент красний, коли тріскав вогонь, зима. Ми в постелі хотіла нас спакувати, аби ми біду не робили, бо ми теж би гріли. Аби се гріли, аби ми біду не робили, бо ми теж були такі собі діточки, дай Боже. Ну, то спакувала нас до постелі, каже, я вам буду казати приказки, байки, казки. Вона нам все говорила про спистиголовцю, про якісь страшідла такі якісь, про духи якісь, як ходив вояк, прийшов там за дівочкою в оболок, кликав її там, вона з ним пішла, пак десь на тмету там увів, чекала його там. Я все думала, що це такі просто якісь народні байки або такі приказки. Доки не поїхала в Чехію і не взяв мене чоловік на таку постанову, називалася то «Кітіця». Значить, там, видимо, той автор Зібрав тут і всі такі казки. Він зібрав ті казки, бо то все ми чули у бабки. А туди ж Чеськословенську було, бабка служила в чеській родині, робила, з дітьми се бавили, її брали як сусідську дітю, аби з дітьми се бавила. Значить, видимо, вона там швидко то чула. Ну, і ми так страшно любили, коли вона до нас приїжджала бабка, бо вона такі всякі знала історії, всякі такі, вона з нами говорила.
Вона нам розказувала такі всякі небелиці, що просто я деколи... То для тебе була школа така? Школа, дуже велика і дуже, як на мене, я думаю собі, що та фантазія, то пішло від того, що вона нам розказувала різні такі історії. Я тепер теж, коли пишу, то я удумав таке, що не є. Мене кілька разів звідують, ти пишеш, що зварилась каву чоловікові, а ми знаємо, що твій чоловік не п'є каву. Я кажу, там, я не пишу лише про себе, але можу від себе писати, що я там зварила, пішла, люблю там щось. Або то не значить, що то є моя історія, то від себе я розказую, ну, в мене фантазія дуже і розвинута. У творчості Лесі Стецович-Адамової кожен день іншакий. То обійме теплим дощом, то дає нові сили, нові емоції. Поетеса знаходить такі уфейтовані поетичні образи, що не раз їм собі думала, уткіть ото до неї приходить. А коли їмся познайомила ближе, порозуміла, що душа у неї така чутлива, що вона переживає біль кожного стрічного челядника. Сонечко цілує світлими лучами, вшитко, що пострічить на дорозі. Яр нас тішить довшими вже днями, ковтать наші двері на порозі. Дуже тяжко зло і негативне замічати, а ще тяжче ненависть простити. Деколи ся хоче гойкати, а треба би змовчати, деколи зазвідати, а деколи хвалити. В душі не впущаємо людську злобу, примітивних душ паскудство, зависть. І зробім кітьмош, хоч одну спробу, не жичилить нести мир, добро, ласкавость. Кожний із нас проходить свою путь, судьбою написані всі перехрестя й повороти, де кожний мав би поняти життя всю суть, його дари і милості, щедроти. І най нам кажеться, що в швидкі плани плануємо усе в життю собі самі, коли воно фацкує нас і зробить рано, у Бога поміч просимо в мольбі. Бо кажуть, як дасть Бог, так буде, що суджено, то збудеться в життю. Путь свою мають не всі люди, в любові, у гріхах і каяттю. Тому ми не ганім, не осуждаємо, не знаємо, чому хтось робить такий крок, що то така його судьба восприймаємо, життя його учить і дає тяжкий урок. Я дуже люблю ходити по замках, по градах, розвалинах. І коли ми приходимо на якісь такі розвалини, що там вже лише стіни, якісь голі лишилися без нічого, і я абсолютно строю собі в уяві, як то могло виглядати. Я навіть собі, не тільки у мене працює, робить уява, що я навіть собі стежечки там кажу. От тільки сільські дівчатки бігали за солдатами, що вартували. Мій чоловік каже, Боже, що ти собі ту не напридумаєш? Я кажу, та бо то реально може бути таке. От були сторожові, ті вояки, котрі позирали, там дивилися з тих башень, були от того, то їх була робота. І було село. Ну, дівки за хлопцями все бігали, правильно кажу. Або наоборот, хлопці за дівками. Є вічні цінності, котрі весь час... Так що просто там то лише уява трошки маленької гиби фантазії, і видиш замок, видиш там вояки, видиш якрасні фільми, якрасні казки. Так що просто в мене уява дуже велика, тому що того, який раз я наголошував в коментарях, якщо навіть я то від себе розказувала або написала, то не приміряйте до мене, бо то не є моя історія. То не є то, що зо мною все, бо то, аби я писала лише за себе, то я би вже 10 разів розвела, 10 разів давала і кожен день там щось то неймовірно. Значить, тому кажу, що дуже на мене вплила бабки обидві, що нам розказували, і я думаю, що то та фантазія, та уява, та представивість то є від них. Рана хмурі вже і студень, тягне визура із ночі, осінь балується, глумить, голову красу морочить, любить плакати дощами, скубати із хащі листя і вже довшими ночами заглядати у обистя. Бавиться вона з фарбами, красить довкола ушитко і пастельними цвітами бризкать, аби було видко. На калинку дасть червену
і свербивську покрасить, а листочки швидких клену пестростю красок намастить. Бавиться, чудить, фіглює, мінять вшитко вона сама, вкрай файно си газдує, доки не прийшла зима. Жона тоді є красна, і весна цвіте, любов у серце ясна, коли чічки вплете. Кой знає, що любима, що є на світі тот, за сильними плечима і спряче од грозот. Жона тоді щаслива і радость роздає, коли од негатива жура її не бере, коли здорові діти, живі ще батьки, та мож собі сивіти, плювати на роки. Тоді цвіте і пахне, і світить зоря, і згоря кой не чахне, бо вона сильна жона. Повіч мені, Лесько, ти приходиш сюди весь час. Ну, як думаєш, що тебе тягне сюди? Ну, я знав точно, що мене тягне сюди. Я знав точно сюди, от коли жила мама прощена би, значить, я якось то сприймала так, що вони є і нікуди вони все не дінуть, і вони будуть. А коли її не стало, то нараз так просто стало напівпусто в хижі, в тому газдустві. Я тішуся за няням тепер. Я думаю собі, що доки няню буде, то ти буду їздити, хоч є браття, сестри є. Бо такий зв'язок, я думаю, що то така туга, така притягнення, притяжливість, то від батьків, до батьків тягне так. То я зрозуміла лише, коли вже померла мама. Мені все виділо, що тут зв'язок просто, і то наповнення тої хижі. Міняється атмосфера, міняється сам дух хижі. Мамко моя, де то ті чічки, що садились те у кирті сперед хижі, білі, сині, бордові й рижі, що цвіли, як парадні дівки? Де то ті червоні божі ружі, де тюльпани, дрябкачі, драчки? Де магнолія, що коло неї дуже файно угрівалися наші мачки? Де галузки, лобдочки біленькі, щось те гладили ласкавими руками? Де корчики георгін жовтеньких, щось те поливали водою вечорами? Носились те воду з нашої ріки, бо казались те з колодязя студена. Треба ми вже йти пуляти всі чічки, бо от жари вшитко пропадемо. Чорнобривці, фіалки, астри в керті цвітуть, як фарби картини, придумані всім маляром майстри, що на світ позерать очима дітини. Мамко моя, де ваші чічки, що усіся ними любували? Кризантеми, ружі і циркінички, чічки всі забанувалися і пропали. Моя мамко, я несу чічки, бо любили ви їх дуже. Мовчки запалю білі свічки і помолюся за вашу душу. Нянькою було рік на Рождество Христово, на Різдво, було 90 років. О, ні року, слухай. Так, він у нас ні року такий Живчик. так. Ну і Що треба для того, аби прийшла до тебе та муза? ви знаєте, абсолютно не знав, що того, що пишу, може то бути рано, коли подивлюся, пообзирав на скло, на оболок, а там від доща сталися капельки. Може то бути цвірінькання потяд, коли відкритий балкон, літо, тепло, просто я чув, от милувався тим. Може то бути обращі, котрий, коли листав там десь у інтернеті, я абсолютно током прошиє, мурашки по спині, і я знав, що просто буде вірш, буде. І починав на нього писати, або наоборот щось напишу, і глядав під нього приблизно атмосферний якийсь образчик. Деколи пишу буквально в машині, коли їдемо з села, мені шкода того часу, що я просто там відсиджу. Я вже ту дорогу знав, то все кругом знав, так що мені не то, що не інтересно, але просто мені якось з віком стає шкода часу пустувати просто так, задар.
Ну, часто то саме дорогое, що Так. дає нам І, Господь. значить, я коли якусь мав можливість, або колись якийсь такий стимул, або колись таке щось мені прийде, що от якесь прийде лише якась така думка, фраза, або якась така ідея, і я починав зразу писати, і дійсно виходять вірші, я себе не заставляв писати, я пишу лише тоді, коли є про що, або якась такий стержень, просто така Тема, якась котра тебе зачепила. зачепить, і туди виходить дуже так інтересно. Усістися на загорді у крісло, на табуретку дати ноги відпочити, найти любимою то своє місто і всі проблеми в воздух відпустити, закрити в очі, сонечко пустити, погладити лице і душу, тіло, на повні груди дихати, любити, аби навшитки 100% житися хотіло. І з новим днем приходять нові сили, нові емоції, енергії, мотиви. Дай Боже в то, щось ми просили, і збав нас од лукавого і примітиву. І з вдячністю приймаємо ушитко, що нам дававись і будеш давати, бо замисли твої не знає нитко, да буде воля твоя нас вчити, наставляти.